хотів на перше місто. Семирічний В'ячеслав на змагання приїхав разом із сестрою і мамою. Каже, перед заїздом не хвилюється, бо кілька разів брав участь у подібних заходах. Я їздив за много раз. На велосипеді можна їхати довго, свіжим воздухом дихати. Змагання у Боздуському парку провели в 10-те. Участь взяли півсотні дітей віком від 3 до 12 років, розповів організатор велозмагань Микола Щадей. Ці змагання вони носять розважально-спортивний характер. Діти, які на біговелах і маленькі, вони будуть їхати дистанцію, там, грубо кажучи, свою таку просту. Це від 200 метрів до 500. Ми там потім наганяємо від кругами. Тут, бачите, буде паралельно проходити так звана школа їзди. Це такі навики технічної їзди. Так, це вже для дітей чуть-чуть старших, від 7 до 12 років. Владиславі 12. Народилася дівчина у Харкові, а понад 7 місяців живе з родиною в Ужгороді. Це третя участь Владислави у велозмаганнях. Очікую, що я переможу. Мені подобається тільки велоспорт. Ну, поки що я сама, потім прийдуть батьки і сестра молодша. Для участі у змаганнях необхідно мати велосипед та шолом. Все це підготувала 12-річна учасниця Катерина. Ну, я трішки готувалася, ну, каталася туди-сюди, дивилася. На велосипедах мені подобається, бо можна їздити, ну, краще, ніж пішком ходити. Я буду їхати, напевно, з Владою, ну, на моїй віковій категорії. А я прийшла я сама за себе болівати буду, за мене подружки болівати там будуть. За словами Миколи Щадея, організували захід, аби популяризувати велоспорт в Ужгороді. Андріана Шимко, Андрій Гісем, Суспільне новини.